26 квітня 2015 року виповнюється 29 років з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Цю дату оголошено Міжнародним днем пам'яті жертв радіаційних аварій і катастроф в Україні, Росії та Білорусі. У п'ятницю, 24 квітня, біля пам'ятного знаку Чорнобильської трагедії зібралися представники міської влади, працівники підприємств, установ організацій міста, члени громадських організацій, ліквідатори та просто користенці, аби згадати ще раз той страшний день, коли сталася аварія, та вшанувати пам'ять загиблих ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. Я хотів, щоб ми об'єднувалися і в першу чергу в рамках захисту соціальних, людських інтересів наших людей і дітей в першу чергу. Я вважаю, що це варто того не тільки в дні, коли ми відзначаємо роковину Чорнобиля, а це повинен бути постійний процес. Про це, по крайній мірі, на рівні міської ради ми не забуваємо. Я вдячний громадським організаціям, які створилися, і Союз Чорнобиль, і ліквідатори Чорнобиля. Вони активні, вони можуть не зовсім інколи приємні у сприйнятті, але вони відстоюють інтереси громадської організації, інтереси чорнобильців. Тому таким чином, я думаю, що ми повинні всі співпрацювати. На мітингу були присутні і гості – народні депутати України Наталія Королевська та Юрій Павленко, віце-президент Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» Володимир Яценко. Зокрема, Володимир Михайлович розповів про основні ініціативи громадської організації. Верховна Рада погодилася з нашими пропозиціями про те, що подальші роботи мають здійснюватися відповідно до загальнодержавної програми мінімізації наслідків Чорнобильської катастрофи. Там же і програма реабілітації забруднених населених пунктів, там же і медична програма. Погодилися депутати з нашими пропозиціями, щоб під час чергового внесення змін до закону про державний бюджет на 2015 рік збільшити витрати на соціальний захист чорнобильців і повернути бюджетну чорнобильську програму забезпечення житло, передусім інвалідів-ліквідаторів. Ну і нарешті те, що я вам вже доповів, погодилися з усіма нашими пропозиціями щодо відзначення належному ми на наступному році 30-х роковин Чорнобильської катастрофи і вшанування великого подвигу ліквідаторів. Шановні друзі, я думаю, ніхто з вас не відмовиться від того, що ці ініціативи є абсолютно правильними. В подальшому Союз Чорнобиль України, можу запевнити вас, не складає зброю і продовжує боротьбу за ваші права. Виступаючі зазначали, що серед усіх трагедій, які пережило людство, Чорнобильська катастрофа не має аналогів за масштабами забруднення екологічної сфери, негативного впливу на здоров'я та психіку людей, їх соціальні, економічні і побутові умови життя. Внаслідок Чорнобильської катастрофи постраждало понад 5 мільйонів людей. Серед 30 тисяч населених пунктів України близько 2 тисяч мають статус забруднених в результаті аварії на ЧАЕС. Знаєте, для мене ці дні є так само особистими. Мій батько Олексій Олексійович з першого дня цієї трагедії працював на будівництві дамб на річці Прип'ять. Потім був головою робочої групи і обійшов кожну дамбу, яка побудована на Прип'яті, для того, щоб зберегти Дніпро як головну водну артерію. Сьогодні його нема разом з нами, вже декілька років, як і всі, хто працював тоді разом з ним. Тому найперше в ці дні я хочу висловити вдячність своєму батьку, його побратимам, друзям, кожному із вас, хто тут присутній, хто своїм здоров'ям захистив наступні покоління. Я був і є разом з користенням по відстоюванню ваших прав. Слава вам і довгих-довгих років вам життя і здоров'я. Слово надавалося і голові громадської організації «Союз ветеранів-ліквідаторів аварії на ЧАЕС» Олександру Дональчуку. У своєму виступі він наголосив на тому, що Чорнобиль – це не лише велика трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох тисяч наших земляків. До слова запросили представника батальйону «Полісся» Олега Уминського. 29 років тому коростенці, жителі Житомирщини, перші пішли на ту війну, війну в Чорнобиль. В 89-му році закінчилася афганська війна і пішли ветерани. Зараз, рік назад, почалася ще одна війна.
и каждый раз посылает власть, а рассчитываются люди. И каждый год, вместо того, чтобы рассказать сегодня, в этот день, как отчет, о том, что сколько сделано за этот год, за предыдущее время для тех людей, которые не пожалели своего здоровья, не пожалели своей жизни. Что для них сделано, сколько дали квартир. Согласно законам, которые вы же принимаете, мы слышим очередные обещания. К чему может нас научить человек, какие законы он может принять, если первая запись трудовой книжки министр? А мы теперь обещаем, что вам сделаем счастье. Выберите нас еще раз, и будет вам счастье. Я желаю громаде Коростеня объединиться, почувствовать себя хозяином в своем городе. Мітинг був завершений поминальним молебнем за загиблими ліквідаторами-чорнобильцями. Цього дня також мітинг вшанування 29-х роковин трагедії на Чорнобильській атомній електростанції відбувся і біля Коростенської пожежної частини. Начальник міськрайвідділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Житомирській області Сергій Рудзик ще раз нагадав присутнім про трагічність події, яка сталася 26 квітня 1986 року. Також присутні вшанували хвилиною мовчання усіх тих, хто загинув, борючись з Чорнобильським лихом.